І знову усім доброго ранку. Сподіваємося, ви вже за нами скучили. Ми з вами 100%. І ви знаєте, в нашій студії зараз таке відбувається. Сьогодні все ж таки яблуневий спас. Ми святкуємо максимально. І сьогодні будемо про це говорити детальніше. Так, друзі, сьогодні ми будемо, до речі, говорити про бджіл, бджільництво, пасіку. Просто, щоб ви розуміли, я думав, бджолярство – це там хлопці якось літають серед бджіл. А ні, виявляється, це дівчата. Отже, друзі, у нас сьогодні пасічник Микола Ведеборенко у студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Будь ласка, зверніть увагу, скільки у нас різного меду. Ось ви бачите, так? Ну, яблуневий спас, а що робити? Ми могли б сказати, що це ми пішли назбирали, проте ми не будемо вас одурювати, а все ж таки зараз поговоримо з тим, хто ходив серед тих бджіл, знаходив з ними спільну мову і все ж таки привіз з нашої студії ці унікальні золоті плоди. В першу чергу хочеться розпочати взагалі з того, от як себе поводити з бджолами, як ви знайшли з ними спільну мову, щоб потім все ж таки зібрати мед. Ну, з приводу того, що як себе поводити з бджолами, в першу чергу, ну, от, ти маєш на увазі, як для новачків. Так, так, так. Ну, перше, яким чином ти потрапила на пасіку? Якщо тебе туди запросили, то пасічник, власник цієї пасіки, тебе повністю проінструктує. Обов'язково захисний костюм, тому що пасіка – це зона підвищеної небезпеки. Яд у бджіл доволі токсичний, і ну, у деяких людей є алергія. Ну, в принципі, можливо, навіть летальний ісход. Угу. От. Але ну, це так, це в рідкісних випадках. Ну, взагалі, поводити треба себе спокійно, не боятись в першу чергу. Бджоли дуже гостро реагують на адреналін. Ага. Ого. Тобто відчувають, коли переживаєш. Так. Твій емоційний стан вони відчувають. І, ну, в принципі, якщо занадто багато адреналіну, то можуть атакувати. Але зазвичай вони цього не роблять. Ну, вони зайняті своїми справами. Ми для них зовсім в іншому всесвіті. Ага. А скільки років ти вже з ними працюєш? З 2012 року. Нормально, так. Ну, м'яко кажучи, майже 10 років там вже мають бджоли казати «Доброго ранку, ми зібрали весь мед». Вони майже так і говорять. Я реально представляю, Коля заходить на пасіку, бджоли отак, все, воно мед, це готово, Коля, не треба, не трогай. Хотів спитати, є такий, можливо, я не знаю, наскільки це правда, що бджолами можна лікувати спину. Бджолиними оцими укусами? Бджолиний яд, він, в принципі, токсичний, але в невеликих кількостях він має лікувальні властивості. Але цим займаються апітерапевти. Я не лікар. От. Краще консультувати з цього приводу з апітерапевтами. Так. Добре, скажи, Коль, а от як, ну, якщо ти працюєш там у захисному костюмі, так? Так. Але буває таке, що бджола там якось, ну, пролізла десь, чи що, чи вкусила, то це нормально? Ну, це норма. Взагалі, як сказати, хто працює з бджолами, вони звикають до яду. Часом. От, ну, у мене, коли починається сезон, весна, перші вжалення то припухлості, там свербіж. От, з часом, там вже до кінця весни, початку літа, майже не відчуваєш укусів. Ну, страшного, в принципі, нічого, якщо немає алергії. Так. Взагалі, от у нас зараз красиво стоять 5 варіантів меду. Все ж таки, ми вже зрозуміли, як ти знаходиш з ними спільну мову. А ось чому вони різні взагалі? Як це відбувається? Це різні бджоли, різна територія. Чому? Це різний період часу. Ну, наприклад, от перший стоїть, це у нас акація. Це, ну, один з таких перших масових медоносів за сезон. Слухай, а як він взагалі виробляється? От я чув, а мед з акації. Як його роблять? Ну, як роблять? То краще це питання задати бджолам, як вони це роблять. А, зачекай. Тобто вони просто, коли цвіте акація, вони збирають літають, нектар. Збирають так, і... Так, збирають нектар. Ага. Просто ці пчоли, вони живуть біля акації, чи от як зрозуміти? Дивіться, під час цвітіння масових медоносів бджоли в основному орієнтуються на масові, там, де більше можна взяти нектару. Ага. І бажано, якщо є бажання зібрати сортовий мед, то бажано підвести пасіку поближче до цвітіння медоносів. Ага. От, чим далі, тим більше буде розмазаний мед. Тобто вони по дорозі, бджоли – це ж дівчата. Ага. От
вони по дорозі летять. От, я знаю, що отам от цвіте акація, мені треба туди. Вона летить, ой, квіточка, ой, інша квіточка. І чим далі до масиву медоносного, тим більше квіток на шляху бджолі трапляється. І може бути підмішаний мед. Ага, тобто це все ж таки підмішують не люди, а пчоли самі. Тобто подивися, да, поки летіла, змішала. Коль, а я ще хотів уточнити. Ти кажеш, що вони дівчата. Ти мені сьогодні сказав два рази про це. Так, тобто так, немає чоловічої статі. Є. Є. Взагалі, ну, всі робочі бджоли і матка – це особливо жіночої статі. От. Влітку бджоли ще вирощують трутнів. Mm. Трутні вирощуються, виключно влітку вони живуть. Так. Вирощуються вони для, ну, для запліднення молодих маток. Ага. От. І, так, в принципі, в кінці літа їх просто виганяють, так як, ну, зимою вони будуть з'їдати зайвий корм, який потрібен для виживання сім'ї. От. В кінці літа просто бджоли їх з вулика. Слухай, попросим. Такий тотальний матріархат. Мені так, знаєш, мені подобається. Жінки працюють. Вона працює. Жінки, бджоли всі, в принципі, працюють. Ось так цікаво, ще поговорити про мед. От, все ж таки, ось ми перший вид розібрали, а ось другий, третій, четвертий. Це взагалі зачекай, такі... А ми можемо поговорити про ось цей? Я просто не знаю, початку. Бачиш, ми розгубилися. Окей, давай одразу про Максима. Це забрусний мед. Так, я... там це не соти, це називається забрусний мед. Справа в тому, що для того, щоб мед зберігався як можна довше, бджоли його, ну, закривають кришечкою. Ага. Кришечки бджоли роблять із воску, суміш воску та пилку. Ага. От. Закривається таким чином мед від потрапляння мікроорганізмів, ага, шкідливих, від зайвої вологі. І для того, щоб його викачати з рамки, потрібно ці кришечки зрізати. Угу. От. І ще один момент такий, чому от забрусний мед, він, ну, трошечки ціннішим вважається за весь інший. Тому що під саму кришечку бджоли ложать фермент, не пам'ятаю, на жаль, як він називається, консервант, ага, своєрідний. От. Який теж, це вже... скажімо, тобто він... друга лінія захисту від шкідливих бактерій. Ага, тобто, в принципі, як річ для імунітету, можна сказати. Так, так, він, ну, цей мед має трошки більше антисептичних властивостей, ага, ніж весь інший. А ось, до речі, нарешті дійшли до мого меду, який тримаю в руках. Чому він той рідкий, який розуміє, а цей загустілий? Дивись, густіє мед... ну, пасічники вважають слово кристалізується. Ага. Кристалізується він по тій причині, взагалі, мед складається в основному з двох цукрів простих. Ага. Є фруктоза і глюкоза. І от в залежності від співвідношення фруктози і глюкози, мед або кристалізується швидко, або довго, або не кристалізується взагалі. Чим більше глюкози, глюкоза любить створювати кристали от навколо якогось центру кристалізації. В меду багато дуже пилку, і от цей, він мікроскопічний, його майже, ну, без мікроскопа ти його не, ага, побачиш. І от чим більше глюкози, тим швидше вона наростає кристаликами навколо пилку, пилкових, угу, зерен. От. Якщо взяти, наприклад, акацію, то в акації більше фруктози. Угу. І вона от в такому рідкому стані може знаходитись, ну, взагалі, в залежності від кількості цієї фруктози, вона в такому стані може знаходитись роками. Угу. Тобто, взагалі, просто вирує думка інколи, що кажуть, оце мед, він там вже зіпсувався, він вже не такий густий. А от, ну, по-різному люди кажуть. Це, в принципі, і цей мед гарний, і цей мед гарний. Так. А взагалі, який термін у нього придатності може бути? Ну, термін придатності, я колись читав, що при розкопках гробниці якогось фараона дістали в глиняних глечиках мед. Там йому було більше 1500 років. Ого. І він, в принципі, залишився їстівним. Ого. От, там вітаміни в ньому вже нейтралізувались, ферменти зникли, але сам мед, він, ну, абсолютно придатний для вживання. Так. Тобто вічний такий, ну, відповідний для здоров'я. 1500 років можна просто, щоб постояв вдома і все одно можна їсти. Коль, є такий міф, що мед вважається натуральним, коли він кристалізується. Якщо, ну, мед це не міф. Це не міф. Це нормальний стан для меду. Мед повинен кристалізуватись. Просто один сорт меду повільніше кристалізується, інший швидше. Дивіться, ми маємо тут дві баночки. Оце мед із соняшника. Він відкачаний
десь приблизно 2 тижні тому. От. Це мед з різнотрав'я, поблизу пасіки соняшника не було. Він відкачений, ну, трошки менше тижня, але він до такого стану, от як соняшник прийде, ну, десь, ну, я думаю, на протязі місяця він теж закристалізується. Ага. Це нормальний стан для меда. Тим більше, колись при Радянському Союзі, наскільки я, ну, скажімо так, я тоді жив, але я так пішки під стіл бігав. Я знаю, було правило на ринку, не можна було продавати вже з середини жовтня, здається, рідкий мед. Ага. От, так що кристалізація меду – це абсолютна норма, це підтвердження його натуральності. А от коли краще купувати мед, якщо ми про це заговорили? Коли краще купувати мед? Ну, найбільш цінний для нашого організму мед – це той мед, який свіжий. Угу. От. Чим старше мед стає, тим менше в ньому вітамінів. Так, як і з будь-якими овочами, фруктами. Чим більше лежить фрукт, тим менше в ньому поживних речовин. Коль, в мене один момент. Ми зараз поговорили от про мед, і як правильно вибрати мед? Що ти маєш дивись, на увазі? Я коли був на ринку, так, і почув таку, я не знаю, як правильно це, інформація чи просто інфопривід, що є натуральний мед, а є, ну, типу, під виглядом натурального, але якийсь не такий. Домішки. От як вибрати саме натуральний? Ну, дивіться, в першу чергу кожен з нас має при собі лабораторію. Це наші смакові рецептори. Ага. Ми його куштуємо, і якщо він нам подобається, то ми купуємо. Не подобається, ну, значить, не подобається. Визначити якість меду, ну, от так, просто підручними засобами, ну, я думаю, неможливо. Навіть не кожна лабораторія повністю може визначити якість, ну, чітко. От. Скажімо так, найкращий спосіб забезпечити себе від підробки, то купувати напряму у пасічника, якому ви можете довіряти. Ага. От, тоді ви точно будете знати, що от я купив, я прийшов до пасічника на пасіку, я взяв у нього 100% натуральний мед. Так, а мені ще цікаво поговорити про його корисні можливості. Ми все ж таки говорили, що він корисний, але от є там соти якось використовують у випадках, коли якісь є захворювання. Там якась є якось не пильця, а моль чи щось такого плану. От я просто не пасічник, на жаль. Чи могли б ви розказати от саме про ці моменти? Ну, в яких випадках його можна їсти і в великих кількостях, а в яких можливо? В великих кількостях їсти, ну це цукор. В першу чергу. І їсти його в великих кількостях не бажано. Все, що занадто, то не здраво. От. Я вважаю, от, для людей, які слідкують там за своїм тілом, краще замінити цукор на мед. Ага. От, тому що, по-перше, цукор, ну, це сахароза. От, той кристалічний цукор, який ми називаємо цукром. Це сахароза. Сахароза – це складний цукор. І нашому організму для того, щоб його засвоїти, потрібно навантажити підшлункову залозу для того, щоб розщепити цукрозу, сахарозу на більш прості цукри. На фруктозу і глюкозу, які вже нашим організмом на клітинному рівні засвоюються, ну, просто засвоюється. Ага. От. По-перше, цукор десь приблизно на 40% калорійніший за мед, чому я говорю, що ну, краще вживати людям, які там дотримуються якихось дієт. Секретики для ПП-рецептика. Цукор десь близько 40% калорійніший за мед, а мед десь відсотків на 30% від цукру солодший. Тобто таким чином можна майже вдвічі менше вживати меду, ніж цукру. І отримувати те ж саме задоволення від того ж чаю, там, випічки. От. Або просто ложечку на ніч. Нормально горло зігрівати. Краще зранку. Ух ти. Краще зранку. Ну, в першу чергу, мед – це енергетик. Він складається на 80% з вуглеводів. І ложечку натощак з холодною водою. І круто? Нормально? Так, так. Це заряд бадьорості на весь день. Так, давай тоді уточнимо, бо ми встаємо з півнями о 5:00. Ну, то не обов'язково. Просто прокинувся, ну, я часто так роблю. От мене в першу чергу, я просто випив звичайно і наколотив собі там ложечку на півстакана води або на стакан. Ну, це вже залежить від того, наскільки ти полюбляєш солодке. От, я дуже полюбляю. Наколотив, випив, ну, а потім уже, поки готується сніданок, ну, а потім сніданок. Так, а ми
можемо і будь-який сорт меду так робити, так, зранку? Так, абсолютно. О. А ось про соти і про моль, оце ось я чула. Про соти і про моль. Так, давай це, от у нас зараз вже два питання говоримо. Так давай або про соти, або про моль. Да, про соти, а потім про моль. Ну, дивіться. Мед найбільш корисний в своєму первозданному вигляді. Найкращий посуд для зберігання меду – це соти. Ага. От. І тобто корисніше їсти саме мед з цими сотами? Дивись, коли ми відкачуємо мед, ми насичуємо його повітрям. І багато вітамінів просто окисляються, і за рахунок окислення вони зникають. Ага. В сотах він буде більш насичений вітамінами, ну і корисніший. А ось моль, це що таке? Тому що мене моль зразу я згадую шапу. Ось, але це я розумію, да, що шапу, яку з'їли. Це родичка тієї молі, яка може з'їсти нашу шапку або шубу, воскова міль. Ну, взагалі, для пасічників це біда, тому що золотий запас пасічника – це соти, от, а моль їх знищує. Але у молі є один такий, ну, скажімо… Нюанс? Недолік, перевага навпаки. Це єдина тварина в світі, яка може перетравлювати віск. Ух ти. Взагалі віск, щоб розчинити, потрібно там або скіпидар, або бензин, тобто, ну, такий серйозні агресивний розчинник. От. Моль за рахунок своїх травних ферментів може його розщеплювати. І я не пам'ятаю, коли, і не пам'ятаю точно прізвище вченого, який досліджував паличку Коха, це збудник туберкульозу. От. Через що важко лікується туберкульоз? Тому що паличка Коха захищена воскоподібною оболонкою. Ага, і от, важко перетравити. Так, наш організм не може справитись. Але якщо ми, наприклад, зможемо взяти ферменти воскової молі травні і їх з'їсти, випити, вжити, так, ці ферменти допоможуть розчинити цю захисну оболонку. І, ну, я чув багато випадків, коли лікували туберкульоз за допомогою воскової молі. На секундочку. Так, це типу просто брали і їли? Ну, не зовсім. Робиться спиртова настойка, зазвичай. Вау, оце... Це, ну, скажімо так, найпростіший спосіб зберегти ці ферменти довго. Коль, у мене тепер одне питання, але просто, знаєш, на засипку. Тепер мені хочеться зайнятися бджолярством. Да, мені да, вже хочеться свою пасіку. Ну тільки ж треба розуміти, що я в цьому взагалі нічого не розумію. Тільки після роботи. Ні, ну понятно, що після роботи. Зранку за медом, потім на ефір. Скажи, от людина, яка зараз збирається там, ну, є бажання зайнятися медом, от, бджолярством, з чого потрібно почати? Ну, в першу чергу потрібно почати з пошуку бажання. От, так. Ну, повинно бути бажання, цікавість до бджіл, до природи взагалі. І далі бажано знайти пасічника. От, якогось знайомого або знайомого знайомих. Знайти пасічника, який готовий поділитися своїми секретами. Поки що 100% співпадіння. Бажання є, пасічника знайшов. Далі, ну, для початку, я думаю, достатньо придбати один вулик з бджолами. Бджіл можна придбати, можна просто впіймати. Справа в тому, що бджоли, хоч і небагато їх залишилось в природі, але в природі вони живуть. І вони розмножуються діленням сім'ї. Це називається роїння. Ага. От. І, ну, припустимо, є там уявний ліс, так, на краю лісу стоїть дерево з таким величезним дуплом. В тому дуплі поселився рій. На наступний рік цей рій обов'язково поділиться. І один, ну, частина цього рою залишиться в дереві, от, частина полетить на пошуки власного житла. І якщо вдало поставити вулик, бажано вже з рамками, на яких працювали бджоли, ну, не бажано, а обов'язково, вони йдуть на запах, то може в цей вулик заселитись рій.
Слухай, а якщо купувати їх, то це як? Ну, це простіше. Простіше просто взяти і купити. Ну, наприклад, весною продаються бджолопакети. Це пакет з бджолами? Ну, майже так. Це своєрідна назва така, професійна, можна сказати, професійний діалект. Насправді, це просто декілька рамок з бджолами, з бджолиними дітьми і з маткою. Клас. І тут просто можна ці рамки взяти? Так, рамки взяв, поставив у вулик і доглядаєш. Ну, доглядаєш не самостійно, а бажано з консультацією професіонального пасіка. А як доглядати за ними? Тут я розумів вже. Скажімо так, ні, складного там насправді нічого такого страшного немає. По догляду, це така, ну, дуже велика тема в плані догляду. В першу чергу потрібно... Ну, як мінімум, ознайомитись з біологією пчелиної родини. Угу. От, не з біологією самої пчели, це вже питання другорядне. Там скільки в неї крилиць, скільки ніжок, скільки то це очей. Ти, якщо захочеш її лікувати, вона до тебе прийде хвора, а ти там так, масаж робити. Так, так, так. От біологія бджоли самої, вона, ну, це, скажімо так, інформація другорядна. В першу чергу потрібно знати біологію родини. Угу. Як вона розвивається, в який період часу, там, які процеси, відбувається в вулику. Ну, скажімо так, є література, але я розумію, що, ну, на сьогоднішній день сидіти з книжкою, читати просто багато у кого у нас, із нас немає часу. Тому є інтернет, Ютуб, і є дуже багато відеороликів стосовно пасіки. Найкраще, на мою думку, от ті ролики, по яким я вчився, от є Володимир Георгійович Кашковський. Він для початківців розповідає, тобто є в нього, ну, скажімо так, школи. Це, ну, офлайн школи, просто збирається група людей, які хочуть зайнятися бджільництвом. І кожного дня, там, по декілька годин, вони оговорюють якісь питання. От. І дуже круто розповідає про всі ці процеси, які відбуваються в улику, Геннадій Броніславович Ізмайлов. Це наш український пасічник з Харкова. Класний дядька. От, то рекомендую подивитись ці відео. Так, ну, в принципі, я вже готовий. У мене питання. Від мене. От, якщо Максим тут заговорив, да, що треба там зранку перед роботою, після роботи з тими бджолами бути, от скільки потрібно часу, щоб цю невеличку баночку зробити? Ну, скажімо так. Враховуючи, з бджолами зустрітися, почекати, поки не затяться, походити довкола них. Щоб баночку, ну, дивись, я так, ну, за бджолами не ходив, як вони там, скільки квіток треба облетіти. Є, ну, дослідження вчених, так, вони кажуть, що для того, щоб зібрати чайну ложку меду, 200 бджіл повинні трудитись цілий день. Скільки? Цілий рік? Цілий день. А, цілий день, господи. От, але це при наявності великої кількості нектару в природі. Взагалі, ну, щоб баночку зібрати, ну... Ну, тижні три точно, я думаю, так? Ну, все залежить від того, скільки робочих бджіл в сім'ї. Угу. От, якщо сильна сім'я, гарна, то вона таких баночок за день може зібрати... Ну, я думаю, 10-15. 10-15? Так. Це скільки бджіл повинно бути? Ну, скажімо так, вулик можна порівняти з невеликим містом. Так. От населення вулика приблизно, от, ну, я сам з Ніжина, у нас близько 70 тисяч людей в Ніжині живе. То у вулику це буде середня сім'я з населенням 70 тисяч бджіл. Взагалі, сильна сім'я може сягати там 100 і більше тисяч. От, і з них... Ну, приблизно половина працює на медозборі. Навіть трошки... 35, так? Може 40 тисяч? Ну, в залежності від кількості бджіл у вулику. Ого. Окей, це ми зрозуміли, нічого собі, така середня родина 70 тисяч. Непогано. А, Максим, нам потрібно, знаєш, з тобою 70 ще співведучих, хоча б 70 людей, щоб потім відкрити свою пасіку. Ще є ось така теорія про те, що кажуть, ось якщо мед вже зацукрився, його можна розігрівати, знову доводити до рідкого стану. А це взагалі корисно робити? Ну, як сказати, взагалі розігрівати мед – це не дуже корисно.
Як ми знаємо, в меду є дуже багато ферментів. Угу. От. Ферменти – це у нас біологічно активні з'єднання. І, ну, можна сказати, що вони живі. І високі температури для них смертельно небезпечні. Наприклад, якщо розігріти мед до 40 градусів, то активність ферментів знижується. Угу. А якщо розігріти до 45 градусів, то ферменти взагалі гинуть. Ого. От. Ну, скажімо так, харчова цінність меду сильно не зміниться, але вже нашому організму буде його трошки важче засвоїти, ага, за рахунок відсутності ферментів. Бажано, якщо розігрівати, то контролювати це на водяній бані, робити, угу, в першу чергу. От. І контролювати температуру води, щоб вона не була вище 40 градусів. Тобто, коли то казали раніше, ложечку меду в чай, ну, так, відкидаємо. Ну, кажуть, це токсично, що кип'яток робить токсичним мед. При, не так при нагріванні, як при охолодженні, в меду виділяється такий токсин, який називається оксиметилфурфурол. Але так, насправді його там виділяється, ну, настільки мізерна кількість, що, ну, наприклад, в інших продуктах харчування, в тому ж самому хлібі, його набагато більше. От, ну, не в невеликих вона кількостях метилфурфурол, він, ну, не буде шкідливим. Скажімо так, якщо просто от один раз швидко розігріти і охолодити мед, то там дуже незначна кількість його виділиться. Так, Коль, але якщо повторно розігрівати, то вже його накоплюється, збільшується, збільшується кількість. Тому, ну, краще цього не робити. А якщо от тільки заварив чай, так, от так, кип'ятком залив, чи можна додавати мед одразу в кип'яток? Ну, взагалі корисніше буде в прикуску. Ух ти. Ложечку все меду запив чаєм. Тому що, ну, чай уже у нас в роті охолоджується, і там не буде температури такої дуже високої, щоб вбити ферменти. Так, і в мене є запитання на завершення. Якщо ми вже говоримо про з чого складається, як правильно обирати, ось приходжу я на ринок і хочу купити мед, а там від 40 до 100 або до 150 за баночку меду. Яка середня ціна, адекватна, нормальна має бути, щоб я розуміла, що мене не надурюють, і в принципі це нормально? Ну, це таке питання дуже важке, в принципі. Ну, ти, ти як покупець хочеш так купити дешевше, а я як виробник, я хочу ж заробити. Добре, ну от, в середньому скільки може коштувати така банка? Скільки може коштувати? Залежить від сорту меду ціна, залежить від кількості цього меду взагалі. Ну, ага, наприклад, в цьому місті, в цій країні, в світі. Так як в Індонезії колись Діма Комаров добував мед там в горах, ага, то вартість того меду може сягати кількох тисяч доларів за кілограм. Ого. Це лише тому, це не через те, що він там такий корисний, просто через те, що він доволі його рідкісний. Мало. Його мало. От. А ось ти кажеш найдешевший і найдорожчий. Який сорт буде найдешевший, а який, ну, найдорожчий? Дивись, у нас мені в Україні, здається, от зараз в руках, здається, ти держиш мед з акації. Ага. Цей мед у нас в Україні найбільшим попитом користується. Він, ага, продається, можна сказати, зразу з медогонки, вже вистроюється черга, дайте нам меду. Найменшим попитом, на жаль, користується мед з соняшника. Ага. Хоча, скажімо так, за кордоном український соняшниковий мед дуже цінується. Особливо японці, вони готові віддавати шалені гроші за чистий соняшниковий мед. Із наших медів соняшниковий має найбільш антисептичні властивості. І, в принципі, він, я думаю, найчистіший. От в плані, як сказати, ну, весною, коли там медозбори слабенькі, бджолам їсти нічого, і пасічники іноді, щоб бджоли не померли з голоду, підгодовують цукром. Угу. От. Більшу частину цього цукру бджоли з'їдають. Але якась невеличка кількість залишається, і вони його так складають в кладовочку, в закрома, клас, на майбутнє. Вони цей мед, от до цвітіння соняшника, соняшник – це у нас, ну, майже останній медозбор в Україні. До цвітіння соняшника вони цей мед або бджоли з'їдять, або ми його заберемо. Той мед, в який потрапило трошки цукру. От, а під час цвітіння соняшнику, точніше до цвітіння соняшнику, вже влітку більше квітів, і пасічники вже бджіл не підгодовують. Тож, ну, на мою думку, соняшниковий мед, він, ну, в принципі, я ж кажу, це один з найкращих медів. Він багато разів перші місця займав на виставках світових.
От, саме український соняшниковий мед. Угу. Але ну, чомусь у нас от, в Україні він не сильно популярний. Не цінуємо те, що маємо. Ну, це велика класика. Так. Коля, ми тобі дякуємо за те, що ти приїхав до нас з цими золотими запасами. Вони дійсно золоті. В соціальних мережах вас можна знайти? Можна, але... Шановні глядачі, знайшли для вас пасічника, який дійсно робить гарний мед, до якого можна звернутися. У нашій студії був Микола Видиборенко. Ми поговорили про золотий мед, як його правильно обирати, як розпочати робити вашу особисту пасіку. Після перегляду цього відеоролику вам потрібно знати два моменти. Перше, мене звати Макс Сербін, а по-друге, обов'язково потрібно підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран, і ми раді, що ви завжди разом з нами. Чекаємо на ваші коментарі, ваші вподобайки і обіцяємо, далі буде багато всього цікавого. Музика.